Робот-вугор, який дбає про довкілля. Таку технічну новинку тестують нині у Швейцарії. Машиною, схожою на змію, керують дистанційно, і вона передає сигнал про забруднення. Про підводну місію робота Ганна Ільяних. Робот-вугор ззовні схожий на маленький дитячий потяг. Складається з кількох вагонів-модулів. Перед підводною місією робота ретельно перевіряють винахідники. Він не має жодного пропелера і рухається завдяки модулям, з яких складається і які під'єднані один до одного. Централізована система синхронізує їхню роботу і керує ними. Робот може працювати як у прісній воді, так і в солоній. Головне його завдання – шукати забруднення. Робот невеличкий, ви можете його запрограмувати на місію, приміром, в озері. За певний час роботи він назбирає в невеличкі контейнери зразки води з різних місць. Пізніше їх можна дослідити в лабораторії. Крім контейнерів, механічний досліджувач ще має кілька камер і температурні датчики. Він може визначати як загальну токсичність води, так і локальну. На чуттєві камери фіксують навіть реакцію різних організмів та бактерій в контакті з водою. Усе зроблено так, щоб робот автономно міг працювати на поверхні певної ділянки, а також повідомляв про всі параметри води, які нас цікавлять. Саме тому різні модулі оснащені різними датчиками, щоб можна було використовувати наш винахід залежно від ситуації. Наразі робот-вугор на фініші тестування і вже встиг перевірити на забруднення Женевське озеро. За свою випробувальну місію він повідомив винахідників про кілька джерел забруднення та концентрацію шкідливих речовин у воді. Вже незабаром пристрій може пристати до роботи в одному з дослідницьких інститутів. Другий прототип робота обіцяють удосконалити. Технічний нащадок має бути швидшим і розпізнавати ще більше важких металів. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер.